Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, яка епідемситуація на Дніпропетровщині та що з новим коронавірусом. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Фейсбук у openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідувач відділу епідеміологічного нагляду за інфекційними хворобами Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Денис Кісільов. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Денисе, яка епідемситуація на Дніпропетровщині зараз? Опишіть, будь ласка, її в цілому. Ну, по-перше, установа, яку я представляю, це єдина установа в області, яка здійснює моніторинг інфекційної захворюваності та проводить державний облік інфекційних хвороб. В цілому по області станом на сьогодні показники інфекційної захворюваності, вони відповідають сезонним рівням та не перевищують середньобагаторічні показники захворюваності. В поточному році в області не реєструвалися такі особливо небезпечні та небезпечні інфекційні захворювання, як холера, черевний тиф, кір, поліоміеліт, дифтерія. За 6 місяців поточного року разом з гострими респіраторними вірусними інфекціями в цілому інфекційна захворюваність в області зросла на 6% і інтенсивний показник захворюваності склав 6,8 на 100 тисяч населення. За аналогічний період минулого року цей показник складав 6,5 тисяч на 100 тисяч населення. Дякую. А які типи вірусів зараз існують в регіоні і чи стали менше або навпаки більше хворіти? Вірусі, які зараз існують в регіоні, і чи стали менше, чи навпаки більше хворіти люди? Ну, в поточному році, скажімо так, ми не реєстрували такі захворювання, я назвав вже захворювання, які не реєструвались. В той же час реєструвались поодинокі випадки таких хвороб, як лептоспіроз, 2 випадки зареєстровано в області, менінгококова інфекція, 4 випадки, епідемічний паротит, 2 випадки. В області відмічено зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції на 6%. Показник захворюваності склав 7 тисяч на 100 тисяч населення. Також зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції, зареєстровано. Показник захворюваності склав 84 на 100 тисяч населення, захворюваність зросла на 24%. Крім того, зросла захворюваність на вірусний гепатит А. В області у нас зареєстровано 18 випадків, і це на 5 випадків вище, ніж за аналогічний період попереднього року. Навпаки, в області зменшився рівень захворюваності на такі інфекційні хвороби, як сальмонельоз, лептоспіроз, туберкульоз органів дихання, ну, та деякі інші. Дякую. Пане Денисе, чи фіксуються летальні випадки цього року і які це категорії людей, від чого? В поточному році у нас реєструвались летальні випадки серед хворих на коронавірусну хворобу COVID-19. На початку року зареєстровано один летальний випадок від грипу А. І я хочу сказати, що це в основному, ну, летальні випадки реєструвалися в основному серед людей, які це літні люди, старше 60 років, і вони в основному всі мали супутні захворювання, хронічні захворювання. І також ці люди не були щеплені проти коронавірусної хвороби та проти грипу. Також в цьому році у нас зареєстровано один випадок, летальний випадок лептоспірозу. Це чоловік віком 40 років, він мешканець міста Кривий Ріг. І ця людина несвоєчасно звернулася за медичною допомогою, ну, майже через тиждень після того, як з'явилися клінічні прояви. І, на жаль, в зв'язку з несвоєчасним зверненням за медичною допомогою, ну, на жаль, врятувати людину не вдалося. Дякую.
Пане Денисе, коли, в який період почалась спостерігатись тенденція до зростання прогресивності тих чи інших хвороб? Чи залежить це від сезону і з чим це пов'язано? Ну, стосовно зростання інфекційної захворюваності, кожна інфекційна хвороба, вона має свої окремі епідеміологічні особливості. Це і періодичність, ну, або циклічність, це і сезонність. Ну, що це таке? Це періоди зростання або зниження захворюваності в окремі роки. І це періоди зростання захворюваності протягом року. Ну, наприклад, якщо брати захворюваність на гострі кишкові інфекції, то захворюваність зростає в літній період часу. Ну, ми бачимо, що зараз у нас дуже спекотно, дуже така спекотна погода, ну, на жаль, вимушене відключення електроенергії, і це, ну, скажімо так, дуже сприятливі, якщо забруднені, скажімо, харчові продукти, то це дуже сприятливі умови для виживання та розмноження збудників цих інфекційних хвороб. Ну, навпаки, гострі респіраторні вірусні інфекції, навпаки, захворюваність більш сезонність, вона більш характерна, тобто зростання – це більш холодну пору року. Дякую. Пане Денисе, чи спостерігається останнім часом перевищення епідпорогу? На сьогоднішній день, ще раз скажу, що показники інфекційної захворюваності в області, вони повністю відповідають сезонним рівням і вони не перевищують середні багаторічні показники. А чи є якісь окремі райони Дніпропетровщини, в яких, можливо, ситуація особливо загострена із захворюваннями? Ну, на сьогоднішній день так не фіксується. Ну, майже всіх у нас, в наших регіонах, реєструються ті чи інші інфекційні захворювання. Да. Дякую. Пан Денисе, які з перелічених вами на початку ефіру захворювань є найбільш небезпечними для людини? Ну, скажімо так, всі інфекційні захворювання, вони можуть бути небезпечними. І я би, ну, не слід недооцінювати будь-яку інфекційну хворобу, бо Не слід недооцінювати будь-яку інфекційну хворобу, тому що, ну, по-перше, можуть бути ускладнення у кожної людини від інфекційної хвороби. Крім того, деякі інфекційні хвороби, вони передаються від людини до людини, і тому людина, яка захворіла, вона може ставити небезпеку для оточуючих людей. Тому це, наприклад, такі хвороби, як дифтерія, кір, епідемічний паротит, кашлюк та деякі інші. І тому ми радимо, якщо у разі з'явилися якісь клінічні прояви, то необхідно звернутися до сімейного лікаря, отримати відповідні рекомендації стосовно подальших дій та адекватне лікування. Дякую. А от хто здебільшого у групі ризику? Яка категорія населення, якого це віку? Ну, серед кожної групи інфекційних хвороб є свої групи ризику. Наприклад, якщо це стосується гострих респіраторних вірусних інфекцій або коронавірусної хвороби, то групи ризику, я вже їх називав, це люди старші 60 років, особливо старші 75 років. Це люди, які мають імуносупресивні стани, тобто ослаблений імунітет. Це люди з хронічними захворюваннями, серцево-судинними, хронічними захворюванням органів дихання, цукровим діабетом. Це вагітні жінки. І особливо ці люди, скажімо так, група ризику, ну, особливо, коли вони ще й не щеплені проти інфекцій, проти яких вони могли бути щеплені. У нас на сьогодні це можна бути щеплення, це проти коронавірусної хвороби, і це проти грипа також проводиться сезонні щеплення.
Дякую. Ну і не секрет, що діти також потерпають від різних інфекційних хвороб. От скільки дітей страждають від небезпечних захворювань на сьогодні? Ну, скажімо так, це також залежить від групи хвороб. Ну, наприклад, якщо це гострі респіраторні вірусні інфекції, якщо це гострі кишкові інфекції, ну, ми бачимо статистику, що питома вага захворілих дітей десь більше, ніж питома вага захворілих дорослих. Але, ну, в той же час, скажімо так, ну, стосовно гострих кишкових інфекцій, дорослі не завжди звертаються за медичною допомогою, тобто якісь клінічні легкі прояви, і вони не звертаються допомогою. Тобто тут так званий такий феномен айсберга, тобто діти частіше звертаються за медичною допомогою. Дякую. Ну і також ми маємо таку групу інфекцій, як, ну, так звані дитячі інфекції, це кашлюк, дифтерія, там також ми бачимо, що частіше хворіють діти. Ну і було трошки перевищення рівня захворювань на коклюш. От хто страждає найбільше, яка ситуація з ним зараз? У нас за підсумками за 7 місяців поточного року в області зареєстровано 69 випадків кашлюку. Це 65 захворілих – це діти, і 4 захворілих – це дорослі. І це, ну, в основному, як ми бачимо, це захворілі або не були взагалі щеплені проти кашлюку, або, ну, пропустили якісь щеплення, які необхідно було отримати відповідно до календаря профілактичних щеплень. А чи існує якась профілактика кашлюку? Чим він саме небезпечний? Ну, по-перше, кашлюк небезпечний тим, що це дуже заразне захворювання, воно дуже швидко може поширюватись серед людей. І особливо небезпечне це захворювання серед немовлят. Може бути, скажімо так, виснажливий кашель у немовлят може також спостерігатися так зване апноє, тобто зупинка дихання. І навіть можуть бути летальні форми. В Дніпропетровській області летальних випадків від кашлюка не реєструвалось, але в Україні от за підсумками цьому році вже зареєстровано 2 летальних випадки кашлюка, це серед дітей до року. Так, на жаль, дякую. А от які протипі? Стосовно профілактики кашлюку, то це щеплення проти кашлюку. Ці щеплення проти кашлюку, вони внесені до календаря профілактичних щеплень національного. І діти мають отримати щеплення в 2, 4, 6 місяців та 18 місяців. Далі проводиться щеплення дітям 6 років, але вони вже отримують щеплення вакциною, яка не містить протикашлюшного компоненту. Вакцина ця містить протиправцевий компонент і протидифтерійний компонент. І в 16 років також вони отримують щеплення цією вакциною. А надалі дорослі вже кожні 10 років повинні отримувати щеплення вакциною, яка має протидифтерійний та протиправцевий компонент. І хочу також повідомити о том, що, ну, ви знаєте, що зараз в країні у нас стартувала кампанія додаткової імунізації проти кашлюку, дифтерії та правцю. Мета цієї кампанії, вона стартувала з 1 серпня, ну, а фактично ще трошки раніше. І мета цієї кампанії – це охопити щепленнями то населення, наше дитяче населення, яке, ну, з тих чи інших причин не було, скажімо так, охоплено, не отримало планові щеплення. Дякую. Пане Денисе, які протиепідемічні заходи вживаються для зменшення найбільш небезпечних хвороб у Дніпропетровській області? Чи вводяться якісь карантини? Ну, стосовно кашлюку, я вже повідомив про те, що це ця додаткова національна кампанія додаткової імунізації проти кашлюку, дифтерії та правцю. Ну, на теперішній час карантин
немає необхідності. Да, скажімо так, стосовно необхідності введення карантину, ну, по-перше, це подається подання та стосовно карантину, це визначає Кабінет міністрів України стосовно введення карантину. Дякую. Ну і окремо поговоримо по коронавірусу. От за останніми даними, які ми маємо на сьогодні, у Дніпрі та області вже, на жаль, почали реєструвати випадки нового субваріанта коронавірусу флірт штампу омікрон. Розкажіть про це, будь ласка, детальніше. Скільки таких вже є на сьогодні, якого віку ці люди? Так, наша вірусологічна лабораторія нашої установи, вона проводить дослідження методом ПЛР, молекулярно-генетичне дослідження на коронавірус, і ми виявили позитивні результати від хворих на COVID-19. Позитивні результати направлялися в референс-лабораторію Центру громадського здоров'я, де проводилось секвенування, тобто це визначення структури вірусу, і згідно даних секвенування, які ми отримали, в області циркулюють різні штами, різні генетичні лінії підвіди штаму омікрон, в тому числі виявили цей новий штам, субваріант, флірт штаму омікрон. У нас виявили 5 випадків таких, це 3 хворих – це місто Дніпро, 1 хворий – це місто Павлоград, 1 хворий – це місто П'ятихатки. І це дорослі різного віку, 18, 48, 70 років, а також 20 років і 43 роки, тобто ну, різний спектр, віковий спектр. Це захворіли 3 жінки і 2 чоловіка захворіли. І летальні випадки серед цих випадків, вони не реєструвались. Дякую. Пане Денисе, чим небезпечний новий субваріант коронавірусу флірт і чим особливо він відрізняється? Яка симптоматика його? Ну, стосовно особливостей, варіант омікрон, субваріант флірт штаму омікрон, він має специфічні мутації в своїй структурі, які допомагають йому більш, скажімо так, краще з'єднуватися з клітинами, ураження клітин відбувається. І, скажімо так, люди, які з ослабленим імунітетом, вони більш підвержені зараженню на цей штам. Крім того, цей штам він більш заразний, я вже це сказав. Ну, стосовно клінічних проявів, то таких особливостей не спостерігається. Клінічні прояви такі ж самі, які при інших субваріантах, інших штамах омікрон. Це може бути слабкість, це підвищення температури тіла, це головний біль, біль у всьому тілі, кашель, ну та інші симптоми, які взагалі характерні для гострих респіраторних вірусних інфекцій. А от відчуття запаху зникає при цьому вірусі чи ні? Ну, таких даних немає. Не реєстрували ще такі випадки, так? Це більш характерно було для інших штамів, навіть не для штаму омікрон, для інших штамів більш було характерно. Ну, ще хочу додати, що, скажімо так, штам, це так, він до нього сприятливий, більш люди, які заслаблені імунітетом, але вакцинація, вона свою справу робить, і вона дає захист, що у людини менш шансів того, що у людини будуть розвиватися якісь ускладнення та відповідно летальні форми. А які люди у групі ризику? Все ті ж самі категорії щодо омікрону? Да, так, групи належать? Ризику такі ж самі залишаються, як в цілому для всіх, скажімо так, коронавірусів, в тому числі гострих респіраторних інфекцій, групи ризику. Це, ну, ще раз нагадаю, це літні люди старше 60 років, особливо 75 років, це люди з імуносупресивними станами, тобто ослаблення імунітету, і це вагітні жінки. Дякую. Ну і люди з хронічними захворюваннями, я вже говорив, це серцево-судинні, це хронічні захворювання органів дихання, цукровий діабет та інші. Пан Денисе, от в осінній період, який попереду, чи прогнозується зростання захворюваності на цей вид вірусу? Захворюваність, вона вже зростає.
на сьогоднішній день захворюваність на COVID-19. Ну і згідно прогнозів, дійсно прогнозується зростання захворюваності на COVID-19 в осінній період, в тому числі на субваріант ПЛІРТ. Які поради дасте наостанок, на що варто звернути увагу і чи є вакцина від нього в нас? Ну, порада перша – це… Якщо ви не щеплені, то необхідно отримати щеплення. Щеплення, вони в Україні рекомендовані, але групи ризику особливо ми рекомендуємо отримати щеплення. Як вже групи ризику називав ці. Це перше. Вакцини достатньо і в Україні, і в медичних закладах Дніпропетровської області. Це вакцина Pfizer, вона є омікрон-специфічною. Ну, я нагадаю, що субваріант ПЛІРТ, він походить від омікрону. Це омікрон-специфічна вакцина, тому якщо ви ще не отримали щеплення, зверніться до вашого сімейного лікаря, та він нам дасть поради необхідні, що робити, і отримайте щеплення. І друга порада, якщо ви… Все ж виникли клінічні прояви, в жодному разі не займайтеся самолікуваннями, а звертайтеся до сімейного лікаря та отримайте поради стосовно лікування та поради стосовно подальших дій. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, яка епідемія-ситуація на Дніпропетровщині та що з новим коронавірусом. В гостях нашої студії був завідувач відділу епідеміологічного нагляду за інфекційними хворобами Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Денис Кісільов. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.